всім привіт, гарного настрою. У нас знову рибалочка. Поїдемо порибавимо сьогодні десь на лимані. На ще одному із, у нас дуже багато в області різних лиманів. Тому поїдемо пошукаємо рибку сьогодні на Хаджебеї. Так, це ми з вами проїжджаємо Куяльницький лиман. Ну, ось у нас і Хаджебей. Зазвичай рибалять тут в районі дамби. Ну ми так, купили. Погнали далі. Підкупили трошки макухи, кукуруза, клубніка. О, тут вже, бачите, хтось рибалить. Ну і ми поїхали в більш дикі місця, аж на ту сторону лиману, як завжди. Заїжджаємо в село Августівка. Ми його проїжджаємо транзитом. Заїжджаємо ми з асфальту. Асфальт ось до такої пори йде. І вдалечі лиман. Єдина проблемка, що напередодні пройшов дощик, по асфальту я бачу калюжі. Що може стати неприємністю. Там далі йде в нас польова дорога. З рядочком дамба. Я не знаю, це, напевно, лиман на охороні. Дивіться, який чудовий лиман. Красота. Їдемо по самому обриву. О, перший у нас нон-стоп. Дивіться. Ну, раз уже вийдемо, покажу цю красоту. Дивіться, як тут гарно. Але і дуже-дуже високо. Дивіться. Це все обрив. І ми трошки далі з цього обрива будемо спускатися і рибачити. Так, височенько. Клас. Особливо зранечко. Так, пішли, уберемо дерево. Ну, якось так. Проїдемо. Вдовж лиману їдемо по ґрунтовій дорозі, по глині. Я ж говорю, якщо пройде дощ, все, приїхав. Ну, тобто виїхати неможливо. Та, друзі, місце, де я рибалю. Довгі удочки туди даже спустити не можна. Тому беремо дві фідера. Одна коротка, більш по тесту, така м'якенька. І погнали, тому що туди пройти з нормальними удочками неможливо. А чому саме неможливо, зараз глянете. Я кажу трошки, де це, як це виглядає. Що беремо? Тобто оборудування по мінімуму, тому що тяжко опускати і дуже тяжко піднімати. А тут починається мій квест. Погнали. Бачите, дорожка слабо-слабо втоптана. Тут ходжу тільки я. І в прошлому році, і в цьому я тут був. О, щось спорило. Тут виси є, тут живуть виси є, все вони покопали. Я їх кілька разів бачив, ось яка гарна вода. Чудово так дивитися, а тепер дивіться, це треба в ті хащі мені спуститися. Тобто, якщо брати довгі, гарні удочки по тесту, я просто не зможу спуститися. Зможу, я це робив, але це було за кілька заходів, кілька підйомів. Тисяча зацепав по деревах. А. Опа, хтось побігло. Ладно, не ужик, ящірка. О, як дерева поламало. Так. А ось і воно. Моє улюблене місце лову. Так. Тут теж трошки корективу погода зробила. Обломані віточки. Місце для гамаку. Ну нічого. Опа. Так. Друзі, ось ми і на місці. Дивіться, це полоса от такі. Це був замор креветки. Ось це полоса від нього. І лишилась. О, сліди висів, я що я говорив, що вони тут є.
І ми попадаємо в ось таку чудову місцину для лову. Дику місцину. Там обрив високо, де машина. Не людей, нікого нема. Все, як я люблю. Не вправо, не вліво. Ніяких тобі не дзвіночків. Ну що ж, будемо пробувати. Риба завжди є. Треба вміти піймати. Ну, пелінгас у нас мігрірує, рибка така. По водоймі, причому після замора його не так багато лишилось. Але спробуємо. Що ж, дивіться. На пелінгаса ми закинемо. Ось така в нас оснасточка. Красні поплавки. О, це така більш удосконалена навіть оснасточка. Поплавок, який буде тримати вверх все це. Чудово. Це пінопластові пуфи. От він білий, покрашений в червоний колір. На... Господі, кефалі лови, вони зелені. Вони просто зеленого кольору можуть бути сині. Груз, звісно, ставимо по погоді, по тесту обов'язково. Ну і втора точно така ж, тільки без цього верхнього поплавка. Грузи сьогодні я ставлю поки мись маленькі, тому що вітру немає. Далі. Також закинемо ще ось такі дві річні закидушки. Це в мене макуха кукурузна і наживка кукуруза. Там макуха клубніка, наживим хробака. Це ми зайдемо в воду і закинемо їх туди, де очерета. Трошки ближче до очерети, ну, будемо надіятися. Карп, амур тут є, товстолоб, тут різна риба є. І ще одну закинемо чисто на хробака. Ловить пелінгаса ми ловимо тільки, як і кефаль, на, дивіться, на морського хробака. Іноді осінню, коли в нього гарний жор, він ще бере на... Звичайно, креветку сиру морську. Ловив я на нього. Ось дивіться, бачите, який він. Він такий несимпатичний, я б сказав, трошки страшненький. Але рибка його полюбляє. Так, ну що ж, наживляємо, закидуємо і чекаємо. Птичка. І в воді він розпростується і приваблює рибок, висить хвостик. А так стараюсь одіти його повністю на гачок гармошкою. Тому що він дуже ніжна рибка. Ой, господи, рибка. Дуже ніжний хробак. Він обривається при закиді. Він обривається при закиді. Все, а пелінгас у нас рибка здорова. Як підійде стая, можливо, замінимо груз. Так, ну що ж. Кидаємо. Я не думаю, треба кидати далеко. Він підходить на міль. Так, ну ось так і що. Ще одна закидна удочка в мене. Макуха і хробачок ось так один, нанизаний пучком. Тож закинемо не дуже далеко. Прозвоним акваторію, подивимося, що по карпіку. Половину дня ми проведемо в цьому місці. Якщо з покльовками нічого не буде, переїдемо ще одне доволі таки перспективне місце. Тут місце гарне для риболовлі, але ж по рибки подивимося. Я ж говорю, був великий замор, є вона. Ну, вона є точно, в якій кількості вона лишилась, подивимося. Так, от була перша покльовка. О, довгожданий, єсть! Є! Так, що там у нас? Дивіться. Щось є. Нарешті, перший пелінгас в цьому сезоні в мене. Так, пішов. Вам не видно, но нить в сторону моментально. Який бистрий, дуже-дуже бистрий. Но, да, є, друзі, є. Дивіться, який красавчик. Нічого собі, пелінгас іще. Дивіться. Офігеть. Оце так пелінгасик. О, тихенько. Тихенько. Та що ж таке? Рибка бойка я. Зараз я його полосну. Та йо-моё! Тихо, ша! По чому мені не подобається ловити пелінгаса? Риба бойкая, дуже бойкая, дивіться.
Красавчик який. Досадимо кукурузу, підемо закинемо закидушку. Пікаємо палку, води трошки більше, ніж по коліна. І закидушку. І все в нас буде не на глибину, я ж. Ну, близенько, доволі близенько, але в цьому є і суть. Так. Якось так. І щоб у нас було, напевно, детектором покльовки, цепимо дзвіночок через ось так. Суть. Палка м'яка, воно спрацює. Так, десь є спрацювання. А, от нитка висить. Ось де вона, дивіться. Пілінгас, рибка здорова. Все, нитка висить. Він цей груз таскає на ура і не чувствує. Да, є. Опять хороший. Є. Дивіться. І пішла живка в сторону. Моментом. Як я скучав за такою рибалкою. Це дійсно чувствуєш, рибка бойка я. Ого! Нічого собі. Так. Але ж, якщо, дивіться, тільки вона йде. О, нічого собі, кабан! Я фігею. Ого! Ого-го! Це покруче першого. Так, ого! Так, стой. Дивіться. Пілінгасик, да? Прикиньте, наскільки він сильна риба. Він дуже бойка і сильна риба. А! У нього зверху плавник опасний. Тобто, якщо кефальку я ловив, що вона бойка риба, то цю бандуру взагалі не можна втримати в руках. Я не хочу сильно. Кидаю під берег. Я не можу сказати, що далеко, просто трошки в сторону. Так. Ну що, два гарних пілінгаса. Дві закидушки закинув, одну макушатню. Це в нас на карпіка, амура. По пілінгасу я ж говорю, ну, такий поодиночний виход. Якщо стая, то він весь час бере. І поки все. Все піднімаю, все, то є рюкзак, дивіться, через палочку в мене висить, все наверху. Взуття також. Місце віддиху, трошки покемарив. Тут вужі, дуже багато вужів водяних. Тому потрібно все піднімати. Це я вже знав ще з прошлих разів рибалки. Дерево. Це я не знаю, от і на дорозі то, що підіймав, і ось від того мало така гарна тінь була. Ну, щось природа трошки. Це і дивіться. Це місце, де немає людей. Так? Де нема людей, тут нема мусора. Тому це місце я нікому не здаю. Тут нема мусора. Тільки появляться люди, тут появиться мусор. І тоді бери, таскай все нагору. Так що якось так. Так, спрацювала макуха. Тут цікаво, тому що є надія, що карпикова наживка був хробак звичайний. Та, сидить щось. Щось є на макуху. Ого, нормальне щось є. Повів. Гарно. Так, це вже дуже цікаво. Нічого. Ах, сошов, бляха. Карп. Гарний, гарний карп був. Зійшов. Печалька. Так, ну нічого, закинув. Ну, був карп. До речі, гарний. На хробака. Так, скарб був такий, по двоєчку, тому ставимо гачок побільше. Я щось навіть не очікував, що
який гарний буде сидіти. Так, там у мене стояв маленький гачок. Ну, тоді закидушки зараз ми зайдемо, перезакинемо на глибину. Якщо бачите, карпік нас взяв з глибини, відносно з глибини. Дивіться. З такої з гарної відстані, тому закидушки ми одну хоча б перезакинемо. Опа, трошки глибше. Одну ставимо на своєму місці. Так, знову клювання в мене на макуху. Друзі, є карп. То був сход такий. Знову з глибини. Так, є. Є. Причому бачите, що карп стоїть доволі глибоко. Глянемо, ну цей поменше. То був гарний карп. Потягнув, дійсно, чулось і чувалось. Є, стій. Пішов. Куди, красавчик? О, хороший. Дивіться, такий. Ух ти. Гарний карпик. Зеркальний. На хробака. Дивіться, він відрізняється від дністровського. Він такий упитаний, жирненький, хорошенький. Так. Це вже радує. Така дика місцина. Лиса бачив сьогодні. Їх сім'я вже, я так зрозумів. Так. Даже не знаю, що це таке. Кушати не будемо. Ну що ж, пеленгас. Був сход один. Прокльовує. Я ж кажу, не стайно, час від часу підходить. Ну, ось собі бачив, гарні. Карпік, гарний сход. Одного дістав. Ну, чекаємо. Тобто карп теж є, це радує в акваторії. Є у нас пеленгас. Дивує те, що креветки взагалі нема. Ось це все шелуха. Ну, бачите, якось менше. Зараз тут є десь полоса, я дивився, де замор був. Ну, це був ще раніше замор. Ось полоса замору. Дивіться. Все риби голки. Бачите, скільки їх. Ну, це був замор раніше. Так, наблюдаю таку картину. Ложе удочку. Ложе так тихенько, що клювання немає. Так і нить висить. Ну, дивіться. Спробуємо дістати, глянемо, що. Лучше бичок є в цьому лимані. О, бичок. Ха-ха. От він. Сидить. Красавчик. Дивіться, там хвиля, яка пішла. І от тихенько так удочку ложе. Що? І... Хороший. Пеленгас зачетний сьогодні. Весь. Дивіться, який кабан. Він мені зацепив сусідню удочку, нічого страшного. Ось. Пеленгасище. Я вже в руки боюсь брати, щоб знов не поколов мені. Красавчик, да? Зачет. А ось так клює пеленгас, дивіться. Тільки закинув, видать, попав місце. Удочка просто лягає. Просто лягає. О, є красавчик. Так. Тихенько. Гарна рибка, бойка. Ох ти хороший який. Красавчик. Нічого собі.
Дивіться. Оце Ківо Плюс. Це на сьогодні самий такий. Лежать. Динозавр. Це вже кілограм плюс. Гарний, так? Да? От. Красавчик такий. Дивіться, чим він ковий. Ось цим шипом я пробив палець. Бачите, як його, ну, так, як я одягаю хробака, я багато розказував і показував. Дивіться морського. Одіваємо його, ось, це його максимум. Але одягаємо його гармошкою. І він в воді випрастується. І доволі гарно приваблює рибку. Так, зараз закидаємо і дістаємо на той пеленгас, а нитка вже ось під берегом. Уже сидить. Так, кидаємо. Недалеко. Змінив, до речі, дистанцію, почав закидувати ближче. Він його на глибині немає. Тобто він підійшов весь до берега і кормиться. Просто стоїть тут і кормиться. Так. Бачите, де нитка? Ось. Ну, живка. Так. Де він є? Що там є у нас? А там сидить динозавр. Ух. Тоже хороший. Да, я говорю, сьогодні пеленгас в цьому році такий. Откормлений, зачетний весь. Весь під Ківо. В прошлому році був поменше в цей час. Чи він отсіявся, можливо, менше. Дивіться, дивіться. Опа. Момент. Ну, напевно, не передає камера. Як він уводить живку моментально в сторону. Наскільки він сильний. Так. Іди сюди. Ну, тут мілина, його ми просто витягуємо. І дивіться, і знову такий кілограм плюс. Дивіться. Є задоволення тягнути таку рибку? Причому, що я говорю, відрізняється від карпа тим, що він бойкий і водить в різні сторони. Якщо... ну що, друзі. Піднявся вітер. Ну, доволі такий величенький. І поніс траву. Набиває ніч, набиває оснастку. Для пеленгаса більш свісна, ну, свойственна погода, як сказати, як і для кефалі. Сонячна і безвітряна. Оце гарна погода для пеленгаса. Таку він теж клює, але в рази гірше. Це чисто мої наблюдення. Так, друзі, дивіться, що відбувається з погодою. Нитку набиває настільки, що я не можу... не можу витягнути. Сидить короб, але нитка набита, я не можу крутити. Є гарний короб. І дивиться, і живка. Ух ти ж його! І живка набита травою. Ну, де він там? Ха-ха-ха! Красавчик! Перепутав мені все на світі. Хорош, хорош. Іди сюди. Іди сюди. От він. Зійшов на берегу. Дивіться, зійшов на березі. Клас. Дивіться, який красавчик. Який гарний. Наскільки він от круглий, надутий. І відрізняється від Дністровського, да? Красавчик. Так, тут дивіться. Переробляю оснастку на макушатні. У мене маленький такий груз, тому що вода стояча тут течії немає. Ось скільки? Ага. 50 грам. Кубік макухи кукурузної. Нав'язую таких вузовиків. Ну і беремо. Тобто, по камісь, по пеленгасу, наживка все є, а ви дивіться, що відбувається з нас. Тобто її просто забиває травою, він її не бачить. О, Господи, дивіться, як він пожував її. Да. Два рази доставав на нижній поплавок, він пожований. І хвиля в мою сторону, але
як бачите, карпік клює. Так, дивіться, повний монтаж. Груз скользящий. Скользить, ніякого штопорка, нічого. Макуха кукурузна і робачок. Хробака надіваю так пучком і одного хробака оставляю таким довгим, щоб трошки шевелився, більш приваблював. Все, йдемо, кидаємо, все було, весь карп пійман з глибини. Тобто, все, що мілко кидав, закидухи я їх зняв, не працює, тільки макуха уходить. Будемо кидати, тому заходить в воду і кидати, старатися на максимум. Ну, на максимум, скільки зможу закинути. В самий раз в воді, я по пояс. Ну, поп-пуп, скажімо так. Збуляємо. Удивище фідерне, тому закинуть можу дави. І що ж, потихеньку пішли до берега. До речі, траву так і несе. Дуже сильно несе траву. Так, обвисла повністю нитка, без клювання. Ну, або знесло, або сидить риба. З двох одне. Ми будемо діставати, перезакинемо. Ой, воно мені ту запутало. Так. Угу. Дивіться, що відбувається. Не зрозуміло. Бачите, як траву набиває, нитка становиться тяжка. Щось і ця непонятно, де в мене. Так, ця взагалі десь з двох одну скрутило, господі, що таке? Дивіться, що відбувається. Чисто скрутилось дві нитки разом, дві жилки. Дві жилки скрутилось. Так. А чому це так відбулося? Чесно кажучи, якось. Десь якась одну другу переїхала. Так. Добре. Будемо витягати, подивимося. Що тут карп не як на Дністрі, що наклював прям тарабани, то і то. Тут якийсь лінивий карп, він накльовує, чисто сидить тихенько, знаєте. А, ого, є. І він тихенько сидить собі в крису. Не двигається. Ось різниця карпа Дністровського і лиманного. О, нічого собі. Дивіться, який виход гарний був. Хорош, хорош. Я ж говорю, це просто тихенько сидів. Наклював і сидів. Це вже я побачив, що нитки запутані. Тому... Так, так. Гарно йде, куди треба. Ну, здоровий. Здоровий, здоровий. Він мені ще щось там запутав. Дивіться, тут беремо його і опа. Витягаємо вже за жилку, тому що хороший, хороший. Так, дивіться, макушатню більше вже не ставлю. Така в мене снастя на Дністрі, я її ловив. Груз 60 грам, три гачки, такі мікси поробив. Кукуруза, хробак, кукуруза, хробак, кукуруза, хробак. По гачкам все чесно, тут три, там два. Ну що, пішли ж бурлять. А сьогодні карпик такий, ну, охочий, гарно бере. Половим.
Бачите, не було вітру, клював пелінгас. Пішов вітер, почав брати карп. Ну, річ в тім, що так не завжди. Я тут ловив в цьому році вже кілька разів. Я був навіть на конкретно цьому місці. Максимум, що я тут ловив, бичок два. Це вперше я вже в цьому році попав на рибу. Ну, червень випень, знаєте, таке для... А, був же ж замор великий. Недільки, мабуть, дві-три назад. Ну, це ближче до дамби. Я далеко, дуже далеко від дамби. Тут замор буває рідко і максимум замор креветки. Замору риби тут немає. Тут глибини, тут рибці більш прохладно. Ну, сьогодні бачите, карп. Карп, що з пулемета. По карпу відірвався, по пеленгасу теж. Бачите, пеленгасу може небагато, але такий, саме зачетний. В кінці покажу улов, рибу будемо відпускати. От, прийшов, нитка висить оп'ять. Оп'ять тихенько, в ничку. Без клювання і сидить. Да. Та ти що? Чисто дзвіночок не... Ну, з глибини. Закидую далеко, бачу, ви самі заходжу. І так майже щоразу, я ж говорю, це різниця з дністровським карпом, що цей лінивий. Він не хоче, ну, повести, зараз то він дасть, звісно, повів. А так, щоб наклювати, щоб показати, що він сидить, ого, то він якось не в силах. Ну і що саме цікаве, що в цьому лимані є карпи таких розмірів, що дай Боже. О, і обратно пішов. Ти говориш, якщо трошки нитка провисла, то значить все, сидить. Ні? Покажись хоч би. Ух, що ж там за монстр. Бачив? А тепер дивись, як я його дотягую. Глибини тут немає. Просто ложимо, витягуємо на мілину заживку. І є. І такі всі стандарт. Двоєчки. Друзі, тут в мене з'явився рижий друг. Село далеко, напевно, хтось вивіз. Господи, худенький. Я йому чуть-чуть бичка піймав, порізав і хліба трошки дав, поїв. А, хліб навіть не доїлось, бачите. Наївся, дружище. Ну, видно, що голодний. Напевно, хтось вивіз, викинув. Будемо їжати, ми йому селого пеленгаса покрамсаємо, ставимо. Так, ну що ж. Пішли зі мною прогуляєтесь, закинемо одну оснасточку. Макуха вже скінчилась, це вже так, в мене остатки, залишки. Допрацьовуємо. І хробак скінчився. Ну, я не розчитував на таку інтенсивність кльову. Ця наживка. Ух ти. Вона, бачите, така. І сама хвиля, і накатна плюс, що підіймається високо, така вже ближче, як морська. Ми все ще йдемо. Вода мутна, зранку була гарна, чистенька. Все ще йдемо. Все ще йдемо. Дивіться, куди ж ми йдемо. Ще. І збуляємо. Плюс кидок, а на катушках в мене живки стоїть по 150 метрів, тому кидаю 100 метрів плюс. Ну, судя по вимотці, то ви приходжу обрати. Ось так. Так, народ, ну що ж, дивіться, знову карп, знову є клювання, карпове клювання, тому що у нас все тільки на хробака закинуто, і оба! Сидеть. Тобто, кожну годину, ну, майже кожен час карп. Ну, якщо учитувати те, що я ловити почав карпа конкретно після обіду, до обіду дістав кілька пеленгасів.
Ну далеко, дуже далеко. Карп відрізняється від річнього. Я ж говорю, він більш якийсь, як вам сказати, тупенький, в'явий. Не особо упирається, просто пливе. В сторону вправо-вліво, не бойкий. От саме карп в лимані, він не такий бойкий, як річний. На Дністр ми скоро поїдемо, буде порівняння гарне. Він, бачите, і клює в'явенько. І, ну, давай-давай. І практично направляєш його, він, знаєте, так іде. Бачите, от хвиля. Ось він. Ось він, ось він. Потрібна живка. Кидаємо удочку. І просто тягнемо рибку на берег. Дивіться. Всі в один в один. Бачите? Дивіться, який він жирний. Со спини, що так, іменно жирний. Такий кругляш. Якраз так, друзі, почав почуть покупатися і наостанок, ну що ви думаєте? Звичайно ж. Карпуша. Да, і було скільки сходів за день. Сьогодні день карпа, народ, день карпа. О, гарненький. Ну, це геть маленький, такий, як перший зеркальний. Так, народ, що ж я роблю з цією рибою? Не було питань. Її не можна їсти, вона воняє дустом. Ой, тільки я тобі сказав. Чув уже, все прекрасно знаю. Не перший рік на цьому лимані рибачу. Я знаю, що вона воняє дустом. Що її вживати не можна, тим паче після замору. Навіть карпа вживати не можна. Був великий замор риби, багато мертвої риби в водоймі. Ось в мене чисто спорт. Кілограм 10 рибки є. Народ, дивіться. Дивіться, що я сьогодні піймав. Пелінгасики, екземплярчики, карпуші гарні. Дивіться, зараз одного пелінгасика ми оприділимо котику. Ми його поріжемо шматочками. На поки. Ну, цікаво, він хоч буде його куштувати чи ні. Ми його поріжемо. А що ти думав? Кот, я поріжу йому шматочками. Так, ну що, погнали. Пелінгаси сьогодні зачетні. Оба, а що? Дивіться, карпуші які. Оце самий маленький, треба було його, звісно, зразу відпустити. Дивіться. Кіт, навіть кіт не хоче їсти пелінгаса, зараз ми його поріжемо, провіримо. Маленького треба було зразу, я забув за нього. Оба, а що? Друзі, вся рибка піде в рідну стихію. Вся. Карпики всі на підбор, такі. Двоєчка. Бачите. Ну, маленький судок, я не розчитував сьогодні на клювання взагалі. Я ж говорю, скільки разів виїжджав, такої риби не було. Та ша! От дурне, я його викинути хочу. Такої рибалки не було тут. Трошки глибше. Опа! Коротше, це ми рибу топимо. Опа! Пішов. Не можна будь-якої частини лиману після замору рибу їсти не можна. Так що ми навіть експериментувати з карпом не будемо. Так, по-моєму, порядка 7 карпів, около 5 сходів. Короче, рибалка сьогодні була дуже-дуже цікава.
Дивіться, пеленгаст, які качавки. Да? Красавці. Ось кіт не дуже хоче його їсти. Гарненькі такі пеленгасики. Кілограм. Ну, під кілограмчик. Пошли. Ця рибка жива, все добре, не переживайте. Він бойкий, здоровий. Карпуша. Зачет, звісно, карпуша зачет. Пішов. Так, що там, ще один пеленгасик. Що, невже голодний кіт не буде їсти пеленгаса? Якби не забор, то ми карпика взяли б на... Так, пішли котику. Кс-кс-кс. Ходи, рижий. Іди сюди. Ми йому порціонно зробимо гарно. О, чуть не втік котика обід. Чуть не втік котика обід. Глянемо, чим він питається. Це якби такий цікавий момент. Добре, а що ж він їсть? Жир. Ось він, це желудок я поранув. Що ж ця риба їсть, цікаво. Кс-кс-кс. На, жир. Дивіться, скільки в ньому жиру. Це іменно жир відложений. Ні, котик їсть. Бачите? Я ж говорив, що ми поріжемо, тут ще лиси їсть. З'їдять, не переживайте, з'їдять рибку. Ну не іва, нічого я в ньому не бачу. Чесно, це жовч. Ладно, це. А ви ж дивіться, який він жирний. Да? Ми його шматочками поріжемо. Бачите, яке жирне, гарне м'ясо біле. То, що він весь іспоганяний. Кс-кс-кс. На, кот. Напевно, великий, йому шматки, але він голодний. На, менше. На. Сьогодні у кота, звісно, праздник. Бідненький, не знаю, скільки він тут без їжі сидить. Ну. Ми зараз кинемо ще там біля висячої нори. Не знаю, лис їсть м'ясо чи ні. До речі, рибу. Я навіть не знаю. Ну, суть в тому, що зараз закинемо до висячої нори кілька штучок рядом положимо. Там свіжий слід. Ну і котику пір оставимо. Так що ось так, друзі. Ось така була сьогодні цікава рибалка. Поїхав спонтанно, чисто так. Як завжди, приїжджав сюди кілька разів, нічого не піймав. По наживки трошки того всього набрав. А бачите, гарний клюв. Карп сьогодні як з пулемета. Пеленгас теж. Ну, на пеленгаса треба було раніше на кілька годин приїхати. Поки не було вітру, по пеленгасу відловився б чудово, я більш ніж впевнений. Ну, зато сьогодні, дивіться, гарно відловився по карпу. Задоволення отримав. Рибка вся пішла в рідну стихію. Ну що ж, всім пока, до нових зустрічей. Друзі, зустрінемося вже, напевно, на Дністрі.